Шеринг завірених копій цифрових документів через застосунок «Дія» – новий сервіс в Закарпаття Енергозбуті. Відтепер користувачам не обов'язково мати біля себе паспорт чи ідентифікаційний код. Достатньо поділитись електронним варіантом. В центрах обслуговування клієнтів споживач сканує QR-код і ділиться необхідним документом. Клієнтка центру обслуговування клієнтів «Толк» не мала з собою документів в паперовому вигляді. Її ознайомили з новою можливістю шерингу і вирішили її питання. Я прийшла по довідку про відсутність заборгованості. Дуже якісно і швидко обслуговують. І дуже зручну послугу компанія «Толк» вела. Не потрібно носити документи з собою. Відсканував штрих-код, на пошту скинулися документи і все. Розробка сучасних сервісів, зручних для споживачів, є основним напрямком діяльності групи «Толк», розповідає директор ТОВ «Закарпаття Енергозбут» Наталія Німець. Нещодавно запроваджена функція шеринг документів через застосунок «Дія» – це обмін електронними копіями завірених документів споживача та товариства. Це є суттєве, дуже таке, як впровадження в нашому товаристві, так як це зекономить час для споживачів, також для працівників наших центрів обслуговування клієнтів, так як зазвичай ми знаємо, що не всі з собою носять завірені копії документів, і тому за допомогою даної послуги можна буде скористатися, считати QR-код і передати нам завірені копії паспорту ідентифікаційного. Що для цього? Це нам зекономить загалом ресурси саме паперу, не робить це копії завірених документів, і за допомогою такого шерингу можна здійснити правочин, що це є досить зручним обміном даними між споживачем побутовим і товариством. Тому запровадження цього сервісу – це є як нововведення, і це є цифрова трансформація. Це є основний напрямок, який сучасна компанія на сьогодні працює над цим і вдосконалюється, і робиться зручніше для споживача в першу чергу. Нова послуга полегшила роботу працівників Закарпаття Енергозбуту. Шеринг документів – це зручно та швидко, розповідає технік товариства Наталія Яремчук. Економимо природні ресурси, також свої фірми ресурси, тобто бережемо папір. Ну і, звичайно, це дуже зручно споживачам. Інколи людина має обмежений час, їй треба ту довідку відразу. Але ми не можемо надати довідку, якщо людина не може придивити документ, який би засвідчив її, її особу. Тому дуже часто, а зараз часто вже молоді люди, навіть вже і похилого віку користуються Дією, тому вони з радістю чують таку новину, що вони можуть просто зайти в Дію. Звичайно, старшим людям, можливо, треба допомогти, підсказати, як це зробити, але скориставшись цією послугою, тобто ми можемо відразу на місці побачити підтвердження особи, і людині не треба буде повторно їхати додому, і вона відразу може взяти довідку. Функція шерингу цифрових документів працює тиждень. За цей період у компанії вже отримали 5 завірених копій. Усіх відвідувачів центру обслуговування клієнтів знайомлять з нововведеннями.